на Громадському радіо. Турборанок Донбас в ефірі Громадського радіо. Мене звати Ліза Цереграцька, мій прекрасний співведучий, колега і просто неймовірна людина Діма Білобров зі мною тут у студії. І нарешті настав час для теми, яку я особисто дуже довго чекала. Більш того, я сама давно про це думала і намагалася впровадити в життя, але, на жаль, у мене поки що не виходило. Зараз буду намагатися зрозуміти чому і переконана, що у більшості наших слухачів та сама проблема, тому що всім нам бракує організованості. А йтиметься про гроші. І тут мені здається, що всі нашорошили вуха і одразу починають: так, а що там про гроші? Тому що це турбує усіх, не може не турбувати. Ми запросили до нас у студію фінансового консультанта, інтернет-підприємця Олександра Чедрика. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку всім. Так. Будемо говорити про гроші. Як планувати свій бюджет. І дуже актуально, насправді, про це думати перед початком нового року, тому що дуже часто люди собі встановлюють якісь оцей дедлайн і усвідомлення, що від нового року можна почати нове життя, ну і взагалі, в принципі, закриваються всі рахунки попереднього і починається новий. З чого взагалі почати, коли йдеться про організованість у фінансах? Дякую. Хороше запитання. Насправді, правила дуже прості. Та? Там нічого складного немає. Єдине, найскладніше це робити. Та? Тому я думаю, що більшість і слухачів, і глядачів про це вже багато десь чули, але як і ви, не можете все привести до ладу. Насправді, а я можу. Так, насправді, ну, один із перших і основних кроків, який треба запроводити, це називається вести облік доходів та витрат. Тобто це одне з перших правил, яке треба просто зафіксувати. Ні, виявилося, що я теж не можу. І почати це робити. Да? Це фактично називається така звичка хвилинка мільйонера. Да? Тобто одну хвилину в день виділяєш на те, щоб завести в свій фінансовий звіт, які в тебе були статті доходів, які в тебе статті були витрат. Тобто і це стосується всього, всієї випитої кави, проїзду. Так, звичайно. Але тут просто дуже тут треба все оптимізувати, спростити. Да? Допустимо, я на сьогоднішній день використовую Excel-таблицю. Та? У мене вона там сформована по статтям витрат, і ми спільно сьогодні з жінкою в сім'ї в кінці дня, там жінка мені пише в Фейсбуці, які в неї були витрати, я собі сам в кінці дня свої зафіксував, таблицю в Excel заніс, і таким чином це. Якщо ввечері не відкриваєш комп'ютер, зранку... А ви чеки збираєте? Ні, ми не збираємо просто чеки, просто тобто ми просто знаєте, скільки фіксуємо просто ці цифри. Це, ну, звичайно, якщо там було багато витрат, то ми чеки там позакинули в кошельок, щоб вони були. Потім зафіксували цифру. І все, і чек можна. Або ж в нотатки можна записати. Інколи так намагався, в мене потім зібралася така купа чеків, я їх просто викидав. Але воно гарно тим, що фактично, якщо в цій таблиці, тобто вона там зведена, вона фіксує там постатейно всі ці речі, можна потім діаграми малювати і так далі. Сьогодні простіші речі, особливо там, ну, люди, які, наприклад, працюють, там, я знаю, айтішники, вони люблять оці мобільні версії приложень, там є різні варіанти, там маніфі, додатки різні, тобто встановлюєш, в принципі, цей. Можеш прямо в мобільному телефоні вносити всі свої дані. І воно так само, там все з діаграмками, там є платні версії, тоді там воно архівується, якщо ти там телефон злетів, то все зберігається на хмарах, і це все можна всю історію відслідковувати. Тобто, ну, в принципі, оце дуже-дуже сильний навик, який дозволяє, я скажу таку річ, знайти 10-20% вільних грошей потім у своєму бюджеті, так, коли ти це робиш. От я, чесно кажучи, я так намагався робити, і коли були непрості часи, особливо після 2014 року, я так візьму серйозну нотку в цій бесіді, після 2014 року, от я, наприклад, втратив роботу, яка в мене була на той час у Києві, і довго не міг знайти, і насправді, і це довелося робити. І я знаю за власним досвідом, що насправді оцей весь процес, він забирає надбагато енергії. От я не знаю, чи в когось він так само, але я точно знаю, що він надстресовий. Тобто от просто збирати це все і якось планувати, от для мене, як для професійного роздолбая, це надважко. І оце просто зібрати в якусь таблицю, це окремі сили і це окремі витрати, бо ти насправді кожного разу стресуєш, що ти щось забув, якось ти не так це зробив, якось ти не так це спланував. Ну і я, от, чесно кажучи, коли спромігся це не робити кожного дня, коли в мене прийшли часи, що я можу цього не робити і не записувати кожного ранку, що я там витратив і що я зробив, от мені особисто полегшило. Як бути в цій ситуації і таким людям, як я? Нас немало.
Я розумію. Дивіться, значить, насправді, якщо це вас забирало певний час, значить, щось ви робили неправильно. Так? Тобто, ще раз я сказав, да, ця звичка називається хвилинка мільйонера. Тобто, вона має забирати в день часу не більше однієї хвилини. Угу. Я розумію, що коли там мова йде про якийсь місячний аналіз, то ви там можете сісти на цю таблицю, там півгодини посидіти, подивитися, проаналізувати і так далі. Але в момент фіксації, да, це всього одна хвилина. Тобто, фактично, вам треба просто взяти, переписати протягом дня, там, скільки ви там на транспорт тратите, заправили автомобіль, чи там, не знаю, там, купили якісь, сходили в магазин, у вас є чек, там, наприклад, 782 гривні, ви зафіксували все. Тобто, фактично, ви просто це внесли, там, 5-6 цифр протягом дня. Для цього не треба багато часу. Та? Якщо ви прийшов в цей день дохід, так само зафіксувати, з якого джерела, який дохід прийшов. То дуже важливий. Але ще зупинюся, да? То дуже важливо в цьому моменті, коли ти починаєш вести свої доходи, витрати, великий фокус робити не на витратах. Ну, витрати треба зафіксувати, логічно, щоб бачити хоча б картинку, де що відбувається, які статті витрат, скільки в місяць тебе забирають. Це дозволяє потім планувати і розуміти твої щомісячні витрати, твої цифри. Але головний акцент все-таки треба робити на статтю доходів. Та? Дивитися, а які джерела доходів у мене сьогодні є, і яким чином я можу оптимізувати, збільшити свої грошові потоки, щоб тих грошей у мене стало більше. Та? Тобто, фактично, я колись там вивчаю що там тему грошей, наткнувся на одне відео дуже багато російського бізнесмена, там мільйонера, зараз не пам'ятаю, як його фамілія, але в одному своєму інтерв'ю він озвучив дуже сильну річ, яка мені запала, яку я почав використовувати в своєму житті, він сказав таку річ, у людини має бути 16 джерел доходів. Та? 16? Так. Тоді людина себе відчуває комфортно, легко, в неї завжди є гроші. І я, в принципі, почав це застосовувати в своєму житті. На сьогоднішній день я там до цифри 16 в місяць не дійшов, да? Але в середньому 10 джерел доходів в місяць, звідки приходять гроші, я на сьогоднішній день маю. І це справді дає певний такий впевненість, спокій, ти не думаєш, де, як, звідки будуть. Тобто ти знаєш, що якщо в одному менше стало, то в іншому прийде, воно все одно певний баланс тримає. Мені ще цікаво те, що от для геть зовсім початківців, коли я, можливо, в мене не вийшло так планувати, або ж не планувати, а взагалі розподіляти, тому що я першопочатково для себе поставила мету якось регламентувати це. Тобто я собі спочатку виписала, скільки я умовно маю витрачати грошей на, ну, будь-що, не знаю, там, розваги, їжу, якісь там усілякі засоби, особи догляду і таке інше у побутових штук. І в якийсь момент я зрозуміла, що це на мене тисне. Можливо, для початку треба просто зробити такий аналіз того, скільки ти витрачаєш. Так. Тобто не фокусуватися на тому, які обмеження встановити, а просто проаналізувати, що, наскільки ти перший витрачаєш. Перший крок – це починаємо вести. Без задньої думки, без всяких планів, просто фіксувати, щоб ти бачив картинку. Коли ти вже бачиш картинку, да, ти бачиш, наприклад, в тебе харчування щомісячно забирає там, 5, приблизно 5 тисяч. Тобто, один місяць 6, інший 4, третій там, 5,5, але в середньому 5. І ти знаєш, що тобі ти можеш покласти бюджет на харчування 5, там, на мобільний телефон, допустимо, там, 300 гривень і так далі. Тобто ти вже розумієш свій план бюджетування своєї сім'ї. Але, знову ж таки, тут фокус має бути все-таки на те, щоб почати спочатку фіксувати, і це має забирати не більше однієї хвилини. От цьому важливо, да? Зробити такі, зробити собі, підготувати такі методики, які дозволять це робити за одну хвилину. Тобто, наприклад, до цього моменту, як я почав зараз це вести в екселівській таблиці, я просто мав щоденник, в рамках якого в кінці дня в мене була така штука, тобто доходи-витрати. Я собі в кінці дня в щоденнику просто це все записував. Тобто просто відкриваєш щоденник, записуєш і так далі. Єдине, що він вимагав потім раз в місяць це систематизувати, треба все було звести в якусь одну купу і так далі. Тому, в принципі, ну, перейшли зараз на формат одразу в Excel, і тоді воно все само рахує, і тобі не треба це все робити. Стосовно записів, ви сказали, що якщо отак от записувати і фіксувати, то це дозволить зберегти до 20% своїх коштів. Яким чином це взагалі зумовлює економію? Тому що ти потім починаєш аналізувати, скільки ти витрачаєш і можеш себе контролювати чи заощаджувати таким чином, я не знаю, там, побачити і зрозуміти. Ти бачиш в рамках цього всього, ти починаєш бачити лишні витрати. Тобто ти починаєш бачити гроші, які йдуть скрізь пальці. Та? І це фактично дозволяє реально, ну, зберігати якусь частинку грошей. От такі
таким чином. Але якщо рухатися далі, да, то це не є от єдине правило, да, то есть, тому далі є наступні правила, які треба так само застосовувати в рамках управління особистими фінансами. Значить, це є певні закони грошей, які так само треба розуміти і знати, і їх робити. Да, тому що це комплекс дій. Це не просто от, фінансовий звіт, це одна з звичок, яка допомагає да, стабілізувати ці речі. Але друге, перший закон грошей звучить наступним чином. Спочатку заплати самому собі. Тобто, в момент отримання доходів, твоїм завданням є мінімум 10% від свого доходу зберегти. Та? Тобто, фактично, є певні правила, як це можна робити, є технології, як це можна застосовувати. Та? Допустимо, на початках, якщо поки що тої звички немає, це складно. Тобто є різні категорії людей, є категорії людей, які навчилися зберігати, які вміють це робити, і в них є заощадження, вони якимось чином там в кінці місяця не все витрачають і зберігають. А є категорії людей, які скільки б їм не дали грошей, в них на кінець місяця буде ноль. Так? Тому для такої категорії людей в першу чергу це правило спочатку заплати самому собі. Тобто прийшло 1000 гривень, 100 гривень збережи, десь відклади і так далі. Яку технологію там я рекомендую своїм клієнтам, да, тобто, в своїй книзі я все прописую і на майстер-класах, на тренінгах розказую. Є така звана технологія, називається скарбничка. Тобто, береться звичайна коробка з-під обуви, да, робиться в ній дирочка, заклеюється і так далі, і кожен день по певним правилам в цю коробочку закидуємо грошей. Правила дуже прості. Перше правило – 10% від будь-якого доходу. Тобто, якщо дохід приходить не раз в місяць, а часто, це дуже добре, бо тут маленькими сумами це кидається. А якщо раз в місяць? Якщо раз в місяць, ну, окей, то прийдеться все-таки це зробити, навчитися цьому правилу, один раз в місяць одразу цю суму зберегти і відкласти от туди. Да? Далі, до цього зводимо такі прості маленькі правила щоденні. Да? Наприклад, щоденно ми можемо робити що? Закидувати в коробочку дрібні гроші, там копійки, на сьогоднішній день вони і гривня є, і дві, і там копійки 50, 25 і так далі. Тобто фактично ви ці дрібні гроші з кармана щоденно закидуєте в коробочку. Тобто, ну, ходили, витрачали, вам десь якусь здачу дали копійками, ви в кінці дня це туди. Третє правило, наприклад, вводити собі так звану емоційно незначну суму. Це може бути гривня, допустимо, це може бути 5 гривень. У кожного вона своя цифра. І цю одну гривню чи ці 5 гривень, тобто кожен день, кожен ранок так само закидуєш туди в коробочку. Потім ідеш, отримуєш якусь знижку, торгувався, було 100 гривень, коштує, грубо кажучи, там, купив за 90, 50% отриманої знижки, тобто 5 гривень, так само собі в коробочку збережи. Там буває таке непередбачений дохід, знову ж таки, та сама історія. Непередбачений дохід, доки ти його не очікував, в тебе на них планів не було, але тільки тобі прийшли ці гроші, ти одразу, в тебе зразу в голові куча планів. І то хочу, ти починаєш розуміти, що тобі вже грошей не вистачає. Да? Тому до тих пір, доки ти ще це не почав витрачати, 50% одразу зберігаєш, а далі вже... Оце моя історія, А як утриматися, тому що добре, ми збирали цю коробочку, збирали, і як втриматися від того, аби не почати її потрошити? Секунду, це ж продовження, ви ж не перебили. Значить, тобто тепер ви це зберегли, да? Тобто, але наступний закон грошей говорить про наступну річ. Гроші мають працювати. Тобто, на даному етапі, коли ви в коробці зібрали за місяць якусь суму грошей... Якщо твоя коробка не ходить і не працює, то відправ її. Тобто, в кінці місяця, коли ти місяць це робив, ну, допустимо, зараз добре, там, 1 січня, завтра почнеться Новий рік, і ви можете таке правило завести, да? Тепер, там, 1 лютого ви цю коробочку відкриваєте. Із цієї коробочки все, що там є, рахуєте, і тепер шукаєте, куди ці гроші інвестувати. Тобто, фактично, вашим завданням протягом оцього місяця, який ви заощаджуєте, є думати і шукати, тобто для того, тобто ви загружаєте свій розум тим, щоб він шукав, а куди тепер далі ці гроші пристроїти. Да? І тоді ви не думаєте, як їх звідти забрати, ви починаєте думати, а де ж вони можуть працювати, ваше завдання шукати інструменти. Ну, треба ж просто знати щось про ці інвестиції. Найпростіший спосіб, якщо ви не знаєте, поки що не знаєте, куди ті там тих 500, чи 1000, чи 10 тисяч, у кого там різна сума буде, гривень, найпростіший спосіб, знову ж таки, підібрати собі як мінімум якийсь банк.
Да? Тобто знайти якийсь банківський депозит, який вас буде влаштовувати, який дозволить вам щомісячно з цієї коробки ці гроші доставати і заносити, переносити в цей банківський рахунок. Да? На сьогоднішній день, в принципі, є інша технологія, ви можете не використовувати цієї коробки, є, в принципі, якщо це приват, там, чи, не знаю, монобанк, чи має, чи немає, але в приваті точно є така та ж сама скарбничка, ви налаштовуєте собі ряд правил, і воно, приват з вас сам буде скидувати ці гроші в вашу скарбничку. Єдине, що, ну, там в приваті там є певне правило, що ці гроші на виході мусить рік там стояти на цьому рахунку, інакше, якщо ви достроково туди полізли, зняли, то на них не нарахуються відсотки. Да? То все-таки, тобто, ну, мені більше подобається варіант, коли ви там в звичайній коробці це назбирали, а потім раз в місяць віднесли самі, і ви знаєте, що ви ж туди не влізли. Можна запитання? От, насправді, серйозне. Як все ж таки, от, наприклад, у вас є рахунок банку, на який ви отримаєте зарплатню, наприклад, після для цього от у вас є якась сума грошей, яку ви хочете віднести на якийсь депозит, наприклад. Угу. Да? Треба йти у той самий банк за можливістю, ні, чи навпаки, обрати якийсь інший? Звичайно. Я рекомендую краще інший. Ага, чому? Ну, по-перше, в тому, що використовується, ви маєте до нього доступ, ви завтра раз одним кліком, і ви ці гроші знову вернули до себе. Тобто, фактично, найбільший ворог своїх грошей – ні інфляція, там, ніякі там кризи і так далі. Найбільший ворог для своїх грошей – ви самі. Да? Тому що ви це самі правда, можете всі гроші влізти і їх достроково потратити. Тому що фактично треба зрозуміти, що таку річ. Тобто є таке поняття, як фінансова незалежність. Що воно собі представляє? Це етап життя, коли ти можеш жити на дохід від свого капіталу. Да? Тобто... Це позіхнула Ліза. Візьмем дуже просту річ. А здивувалась. Візьмем дуже просту річ. Да? Тобто, чи є така ймовірність? Ну, там питання зараз до колег, які сидять напроти мене, але, в принципі, питання задай собі сам, і ти, як глядач, як слухач. Дуже просте. Чи є така ймовірність, що ти доживеш до віку 60 або 65 років? В Україні? Ну, яка різниця? Є така ймовірність? З нашим способом життя? В тебе особисто. Тобто, ну, питання кожного з нас стосується. Та, в тебе. Тобто, в кожного з нас, в случаях хоча кожного. Я думаю, що кожен, якщо задасть питання, то ймовірність така є. Та? Що ми доживемо? Теоретично. Але мені подобається те, що ви оптиміст. Але тут є інше питання. Якщо все-таки я доживу, то за які гроші я буду жити? Тобто на пенсійний фонд ви взагалі не покладаєте. Фактично, тому що якщо я буду сподіватися на те, що мені дасть держава, там тих 2000 гривень, то вибачте, ну я за такі гроші прожити не зможу навіть день. Та? На сьогоднішній день. Тому тут є дуже важливий елемент, треба собі запланувати таким чином, щоб ближче до цього віку у вас теж були гроші. Це так зване стратегічне фінансове планування, сформування якихось довгострокових накопичень, пенсійних накопичень, які так само ви маєте мати в своєму портфелі. Тобто, окрім тих короткострокових заощаджень, про які я говорив, там, наприклад, банківський депозит, одне з тих рішень, про які вам треба вже сьогодні почати думати, це подумати про те, як собі сформувати свій власний пенсійний капітал. Тобто, фінансова незалежність – це етап, коли ви можете жити на пасивний дохід від свого капіталу. І тут є дуже важливий елемент. Для того, щоб стати фінансово незалежним, є дуже важлива річ. Ви мусите мати пасивний дохід, а пасивний дохід ви можете мати тільки в одному випадку. Коли ви свої гроші довіряєте. Тому що, якщо ви тільки активно отримуєте кошти, то фактично ви самі там ходите на роботу, займаєтеся якимось бізнесом і так далі. Це активна діяльність. Да? Ви самі створюєте свій грошовий потік. А фінансова залежність передбачає те, що не ви створюєте свій потік. Вам цей потік створюють інші люди, інші організації. Ну, в будь-якому випадку, за будь-якою організацією так само стоять певні люди. Да? Тобто, фактично, інші люди вам створюють дохід. І цей момент, це дуже важливий елемент. Тобто, люди, тобто, прийти до фінансового залежності можливо тільки в тому випадку, коли ви почнете довіряти свої кошти іншим організаціям чи іншим людям. Тобто, фактично, без довіри ви ніколи не станете фінансово залежним. І це є дуже важлива річ, яку треба зрозуміти, і тому вчитися працювати фінансовими інструментами треба. Треба зрозуміти одну просту річ. Якщо ви, наприклад, вже у вас буде на якомусь етапі якийсь більший капітал, там, і ви захочете інвестувати кошти, да, то будь-який інвестор рано чи пізно втрачає якусь суму грошей. Але грамотний інвестор ніколи не інвестує всі гроші в одне місце. Мусить бути певна диверсифікація.
Та? Але бути готовим до тих чи інших втрат, тобто, якщо, наприклад, використовувати якісь активи, де дохідність там 50, 60 чи 100% річних, да, то в таких інструментах, це, наприклад, так, чужий бізнес, там, чи якийсь там фондовий ринок, якісь можуть бути стратегії так, досить такі агресивні, да, може відбутися так, що ви втратите кошти. І це є нормальне явище. Та? Але ви не можете інвестувати туди всі гроші. Тому в інвестиційному рішенні то важливо вміти це балансувати, підбирати різні інструменти, і коли у вас є комплекс рішень, допустимо, ви інвестуєте в 7 інструментів, допустимо, 2, ви втратите взагалі все. Там 3 будуть в ноль, а 2 відпрацюють в плюс. Ці 2 в плюс відіб'ють і той мінус, який ви маєте в тих двох. Я не знаю, чи є сенс питати, як обрати от цього інвестора, як не програти, скажімо так. Чи це просто вже той досвід і грамотне планування в подальшому, про яке ви говорите? Перед ефіром ви мені сказали, що інформація має бути для чайників, да? Тому це, дивіться, це вже більш складні речі. Це вже для тих людей, продвинутих, які вже це навчилися робити. Тому, якщо ми говоримо про простих людей, простим людям зараз це не треба. Тобто їм достатньо треба зрозуміти одну просту річ. Я би рекомендував, тобто на етапі, коли людина почала заощаджувати кошти, навчилася, тобто, ну, прийняла, взяла за звичку, прийняла рішення, тут питання навіть не навчилася, а прийняла рішення, що я буду зберігати якісь кошти, то їй треба підібрати два рішення, два інструменти. Перший інструмент – це має бути довгострокові накопичення, це план пенсії. Та? Це можна зробити на сьогоднішній день в цих недержавних пенсійних фондах або в страхових компаніях. Такі рішення сьогодні вони пропонують формування свого власного пенсійного капіталу. Це є перший крок. І другим кроком сформувати собі банківський рахунок, на якому формується ліквідний капітал, в який, до якого є доступ там систематично, із якого, наприклад, ви там по 10 тисяч гривень зберігається, чи там по 5 тисяч, чи по тисячі, в кожного там своя цифра буде, да? На якомусь етапі, там пройде там 4-5 років, у вас на рахунку буде певний капітал. І от тоді, коли вже на цьому депозиті маєте якийсь капітал, от тоді ви вже починаєте думати, а куди ж ці гроші тепер можна ще інвестувати, щоб вони працювали більш ефективно, ніж банк. Да, тому що банк дає там невисокі відсотки, він консервативний, тому, в принципі, ви спокійні можете бути за свої гроші, але тут теж важлива річ, треба вміти підібрати банк. Да? А це що входить у сектор того для початківців? Дивіться, чи це вже також для це дуже просто. Насправді, ну, вибрати банк не є проблема. Треба просто розуміти декілька простих правил, чому банк може бути банкротом. У банка можуть бути проблеми з певних причин, да, і в кожного, за кожним банком стоїть якийсь власник. І треба розуміти, треба попробувати влізти в голову того власника, що він буде робити в випадку, якщо в нього будуть проблеми. У кожного власника є три рішення. Варіант А – банк обанкротити, тобто фактично ліквідувати. Варіант Б – якщо в нього є десь інші активи, з інших активів перелити кошти і докапіталізувати банк далі, банк буде далі працювати. І третій варіант – продати просто цей банк комусь іншому власнику і забути про це як страшний сон і більше цим не займатися. Да? Ну, це, наприклад, якщо з точки зору власника. Тобто, якщо ми про це говоримо, то ми розуміємо одну просту річ, що коли ми будемо інвестувати в міжнародний банк, міжнародний холдинг, да, який там має представництво там, в 10 чи 15 чи 20 чи 30 країнах там, світу, то логічно, що якщо в такого банка в Україні буде проблема, то найпростіше для них рішення – це банк або продати, або докапіталізувати. Тому що для них це є там 1 чи 2 відсотки загального бізнесу всієї моделі, да, про яку йде мова. Тому тут буде довливання або перепродажа. Тобто такі банки не стають банкротами. Тобто фактично жодний іноземний банк не банкротився так, як наші українські банки. Да? Тобто фактично всі міжнародні банки з України йшли через продажу. І вже тільки тоді, коли цей банк був проданий і був новий власник, от тоді банки ставалися банкротами. Ну, допустимо, такий приклад був з Erste Банком. Erste Банк був на Україні, він продав свої акції там іншому власнику, банк став називатися Фідобанк, і потім цей власник, який був власником Фідобанку, цей банк обанкротив уже, і банка не стало. Да? Але вас в цей момент, коли ви бачите, що банк продали в інші руки, у вас є час, як мінімум 2 роки ще точно, для того, щоб ці гроші з цього банку забрати і перевести в інший банк, якому ви більше довіряєте. Це дуже просто. Пане Олександре, ще хочу повернутися все ж таки для початківців, почали говорити про банки, і це корисно, але для тих, хто тільки починає. От мені здається, що популярним ще є запитання, особливо для людей, які, наприклад,
або створили родину щойно, або там просто вирішують, що вони будуть разом жити. Оце от постає питання спільного бюджету. Чи тут коректно говорити про такі поради, які можуть оптимізувати бюджет? Тобто, чи лишатися на роздільних бюджетах, чи все ж таки мати якийсь спільний? Дивіться, ну я дуже довгий період часу в нашій сім'ї ми намагалися вести це кожен по окремо. Але тут так стало, в мене жінка співачка, тому, в принципі, в неї творча натура, і вона дуже швидко збилася з цього і перестала це вести. І ну, в нас не було комплексної картинки там в нашій сім'ї, да, тись, всіх грошових потоків. Тому ми просто для себе прийняли рішення, що нам легше це буде робити, коли це буду робити. І я як чоловік, да, вона мені просто скидує, я це все веду сам, а вона мені просто ці цифри дає. Все. Тобто, фактично, це індивідуальна картина. Да, це в кожній сім'ї вам треба самим, тому що є сім'ї, де навпаки чоловік не хоче займатися цим веденням бухгалтерії. Тобто, фактично, залежить від того, чи ви обидва налаштовані на це. Якщо один поки що цього не хоче робити, то його заставляти це робити не треба, просто треба робити самостійно, в рамках своїх грошей, да, і показувавши своєю звичкою, що це працює, прививати цю звичку потім і в свого партнера. Запитання, якщо просять позичити гроші, чи варто це робити? Особливо, якщо ми маємо ту коробочку, або дивіться, вже... Це дуже проста, дуже класна річ. Якщо ви не знаєте, що робити своїми грошима, і якщо ви їх не відправили працювати, до вас може прийти людина і скаже, мені срочно треба. Допустимо, ви в коробочці назбирали там 10 тисяч, і тут приходить до вас якийсь друг, знайомий, і каже, слухай, тут у мене така біда, мені треба 10 тисяч. Це питання в тому, що, тобто фактично, якщо ви вже їх відправили працювати, то якщо до вас така людина прийшла, що ви їй скажете? А в мене немає. Тому що вони вже працюють, ви їх не маєте навіть можливість зняти і дати. Але якщо ви їх не відправили працювати, то вас там може там щось заболіти, ви пошкодуєте і можете дати. Да? Тому, щоб у вас таких соблазнів не було, перший закон спочатку заплати собі, другий закон відправ гроші працювати. І тоді в тебе навіть ризика того, що до тебе прийшли друзі і попросили, що ти їх віддаш, немає. Але якщо ти їх не відправив працювати, і вони в тебе стоять в тумбусі, ну, в тебе є великий ризик, тому що всесвіт бачить наступну річ, що тобі ці гроші не треба, а цій людині набагато більше зараз треба, і тому вона до тебе прийшла і тебе їх забере. Тому все дуже просто, все справедливо, це треба розуміти. І якщо ви це зробили, ну, значить, ви самі таке рішення приймали, що вам ці гроші не треба, і ви їх віддали. Отже, всі висновки робіть самі. Для себе я зробила висновок, що потрібно вести доходи та витрати, фіксувати, і змушувати гроші працювати. Якщо не можете змусити працювати себе, бодай змусьте працювати свої гроші. І так будете мати дохід. Олександр Чедрик, фінансовий консультант, інтернет-підприємець. Ми з ним говорили на дуже цікаву і важливу тему. І вже за хвилинку забіжить сюди Анжела Бубуряк, яка буде розповідати про останні новини в Україні та світі. Слухайте, думайте. Турборанок на Громадському радіо.